Україна – це єдина країна, не член НАТО, яка бере і брала участь в усіх операціях, міжнародних операціях з підтримки миру під егідою НАТО. Єдина свого роду така країна. Це для України дуже позитивний досвід, від якого не можна було отримувати в Україні. І вже, як показала практика, цей досвід інтенсивно застосовували під час бойових дій на Сході. Які військові підрозділи себе найкраще показали на Сході? Саме ті військові підрозділи, які виконували в той чи інший час миротворчу місію в тих країнах, де цього потребувалося.